У суботу та неділю було багато акцій, на яких збирали гроші для допомоги воїнам АТО. У суботу на Соборці під час акції «Малюнки дітям» зібрано 1713 гривень, на наступний день в парку – 473 гривні. Суми начебто невеликі, але потроху збирається реальна допомога. Зокрема, нещодавно вдалося втілити в життя давню потребу військовослужбовців – безпілотник. Зібрано близько 2000 доларів, на ці гроші зроблений безпілотник. Він виконує зараз функцію, скажімо так, тренажера, тому що всі групи, які замовляють у людини, що цим займається, поки розробляються і нові варіанти, вдосконалені, більш дорогі, ці групи мають можливість тренуватись на базі того безпілотника, який раніше були зібрані кошти і був зроблений нами, ну, буковинськими, скажімо так, конструкторами. Поки одні воюють, інші лікуються. У Яремчі функціонує реабілітаційний центр, яким також опікуються буковинці. Родина Танащук передали через волонтерів 200 кілограмів круп, оцту, каш, цукру. Там проходять реабілітацію поранені в АТО. Сюди також збирають обладнання зі всього краю. Ще нам потрібен зараз протипролежневий матрас, який специфічний протипролежневий матрас, він не дешевий. Якщо хтось може або має можливість, будь ласка, 095-861-2898. Це мій телефон, 095-861-2898. Це є дійсно потреба, тому що в Яремчу цей комплекс, який ми сьогодні хочемо максимально забезпечити, вони там є колясочники і там є спінальні люди, спінально хворі. Тобто їм потрібні такі ортопедичні і протипролежні матраси. Медичної допомоги стало настільки багато, що волонтери вирішили виокремити її в підрозділ, щоб усі, кому це необхідно, могли звернутися по допомогу. Нещодавно 6 тисяч гривень було перераховано на лікування одного з буковинських кіборгів. Опікуються не тільки пораненими. Зокрема, частина волонтерів на чолі з Марією Філіпчук збирає гроші на нові берці. Їх треба закупити 250 пар по орієнтовно 500 гривень за кожну. Присутній на зборах заступник голови прикордонного загону подякував усім, хто долучається до допомоги, але наголосив, що вона повинна бути адресною. З досвіду роботи я хотів би вас попросити і звернути увагу не розпилятися на прохання окремих військовослужбовців. Ви зрозумієте правильно, кожен по собі окрема індивідуальність, той хоче такі черевики, той хоче таку майку, той хоче таку футболку і так далі. Відповідно, ми за цим всім опускаємо основні моменти. Тому я прошу, якщо є така нагода, безпосередньо спілкуйтеся з керівниками підрозділів. Долучитися до роботи координаційного штабу може кожен бажаючий, поклавши гроші у скриньки зі спеціальним маркуванням або особисто завітавши у 332-й кабінет облдержадміністрації. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.